несколько доклад в стойки та декілька палаток. От туди така ситуація. Люди п'ють, пішки. На прошлом Майдане они говорили, будем жить по-новому. А сейчас они не хотят узнать у народа, какая у нас новая жизнь. Просто прийти сюда и спросить, народ, мы же на том Майдане обещали новую жизнь. Про гидность, вот главное гидность. Как они думают, 1000 пенсия, 1300, будет у человека гидность? Что они кушают? Что вы вымогаете от депутатов? Чтобы они вышли и пообщались с народом. Как продвигается реформа, куда мы идем, что будет через год. Если с каждым днем все хуже жить становится. И невозможно ни лечиться, ни кушать. Но сегодня была принята медичная реформа. Медичная реформа? За что будет бабушка лечиться, если я попала в больницу и ко мне никто не подошел? Вот я с улицы, я вторая группа инвалидности. Я с улицы попала, ко мне никто не подошел. Теперь подойдет? Если у человека пенсия 1300, и он будет голодный, глаза запали, к нему на улице кто-то подойдет? Где эти депутаты, которые сказали «европейская жизнь»? Европейская жизнь – это европейские пенсии, зарплаты, работа для людей, работа. Дякую. Покажете? Да. От так люди
самі приходять і просять дати можливість висловитися на камеру. От колишні, колишні майдановці. Ото Рошенівську вуличку. Так тут і майданівці, і блокадники, ці блокадники сидять. На другий майдан пішли. Що ви думаєте про дану ситуацію? Вішать всіх. Нардепи показали очередной раз, что народ был. Порядок в державі потрібно наводити. Так що тут треба тільки один варіант остатися. Який? Такий. Зрозуміло. І без мила. Без мила. Влада ж народні обранці. То хай прислухаються до свого народу. Крові ніхто не хоче, так що хай приймають закони, які для народу потрібні, да і все. Я бачу, ви воювали в АТО. І ми ті люди, які Майдан, після яких вони прийшли до влади. Ось. Якщо вони до нас не прислухаються до бійців, які воювали в зоні АТО, ось, перших хвиль добровольців, ось, то я тоді не розумію, до кого вони тоді мають прислухуватися. Дякую. А який ви канал із музики? З газета. Порнографічний. Яка газета у вас? Я його знаю. Наша версія. Порно! Ой! Тільки що ми висловилися ветерани, а то колишні майданівці, от, бо ви почули думку людей, що люди думають, ті, що воювали, ті, що думають, ті, що стояли на Майдані. Депутати пояли як себе вдома, на дорозі. І зараз ми вийшли з наметового містечка. Тут спокійніше, але стоїть кордон, стоять люди з щитами. І Верховна Рада заблокована самими силовиками. Національна гвардія стоїть. Зараз ми бачимо, прийшов Михайло Саакашвілі.